всім їм буде присвоєно звання Героя України посмертно. Він навіть не знав, що на Зміїному острові була ще й морська піхота. Крім того, якщо нас похоронили, значить нас і думали похоронити. Коли нас похоронили, коли ми ще жили, дали посмертно награди, які нафиг не потрібні, то у мене просто інших слов нету, як сказати, що наше правительство. Щоб не виражатися, просто нехороші люди. Нас просто здали. Просто здали. Поддержки никакой. Обещали эвакуацию, и ее тоже не было. Хотя была возможность эвакуировать. Но наше правительство решило, что плюс-минус 82 человека – это маленькие потери.